ЗСУ продовжують контрнаступ. За минулий тиждень звільнили майже 40 квадратних кілометрів. Росіяни атакували Суми. Шахет влучив у житловий будинок у центрі міста. Одна людина загинула. З Енергодара виїхала ще одна частина колаборантів працівників ЗАЕС і персоналу у Росатому. В Москві за підтримку ЗСУ оголосили в розшук виробника горілки Хортиця Черняка. Нацкомісія скасувала підвищення тарифів на воду, але не відмовилася від ідеї їх змінити. Моє ім'я Дмитро Олійник. Далі про головні події 495-го дня Великої війни. Спершу про контрнаступ. Він продовжується, та без яскравих новин про здобутки. ЗСУ наступають на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. За минулий тиждень звільнили 37 квадратних кілометрів. Активні дії відбуваються на південних і північних флангах навколо Бахмута. В самому місті діють українські снайперські групи та деякі інші підрозділи. Разом з тим, заступниця міністра оборони Ганна Маляр повідомила, що ворог наступає на декількох напрямках – Авдіївському, Мар'їнському і Лиманському. Загалом кількість ворожих обстрілів на сході за тиждень збільшилася вдвічі. Речниця оперативного командування «Південь» Гуменюк розповіла, що і в районі Антонівського мосту триває сильна бойова робота. Здебільшого – контрбатарейна боротьба, але подробиць поки немає. Вчора на Бердянському напрямку морські піхотинці збили російський ударний гелікоптер К-52 з переносного ракетного комплексу «Джавелін». Спалили його морпіхи протитанкісти 36-ї окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського. Уночі росіяни здійснили чергову атаку шахедами з південно-східного напрямку. Загалом було зафіксовано пуски 17 дронів. Українські захисники знищили 13. А це – момент влучання шахеда сьогодні вдень у місті Суми. Це – наслідки влучання. Постраждав житловий будинок у центрі міста. Внаслідок прильоту загинула одна людина. Долучайтеся до клубу «Української правди». Першими дізнавайтеся про події, пов'язані з колективом нашого видання. Спілкуйтеся з редакцією у закритій групі. Пропонуйте свої теми та ідеї для текстів і отримуйте мерч від УП. Посилання на клуб залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. З Енергодара виїхала частина колаборантів працівників ЗАЕС і персоналу Росатому. За словами мера Дмитра Орлова, зараз там перебуває близько 5-6 тисяч працівників ЗАЕС, які фактично є заручниками російської армії. Окупаційна влада не дозволяє їм залишати межі міста і на роботу ходити їм не дають, бо заблокували перепустки, якщо вони не уклали контракт із Росатомом. Також Орлов розповів, що укриттів у разі вибуху на ЗАЕС в Енергодарі не передбачено. Президент Сербії Олександр Вучич вважає, що у найближчі дні українські війська влаштують нову атаку в рамках контрнаступу. На його думку, українці підготували десятки бригад, які серйозно прорвуть російські лінії оборони. І Україна очікує, що це змінить хід війни до саміту у Вільнюсі 12 липня. Цитую, коли це почнеться, а я очікую, що це почнеться завтра, післязавтра, тоді ви побачите і додатковий наступ на Косово і Метохію. Тому я прошу сербів стерегтися, щоб усі, хто думає, що ці нелюди можуть на них напасти, сховалися. Кінець цитати. Ситуація на півночі Косова, а також у відносинах між Белградом і Приштиною в останні місяці загострилася. За останні тижні там стався спалах насильства через місцеві вибори, які сербська більшість бойкотувала і результати яких не визнала. Польща скеровує додаткові сили поліції для охорони кордону з Білоруссю. Польський міністр внутрішніх справ Маріуш Камінський у зв'язку з напруженою ситуацією на кордоні вирішив посилити сили 5 сотнями поліцейських з превентивних підрозділів та підрозділів контртероризму. Вони приєднаються до 5 тисяч прикордонників і 2 тисяч солдатів, які охороняють безпеку цього кордону. Про необхідність посилення сил на кордоні з Білоруссю, в тому числі у зв'язку з присутністю групи Вагнера, у середу заявив віце-прем'єр-міністр Ярослав Качинський. Він не виключив, що найманці Вагнера здійснюватимуть провокації. Велика Британія та інші європейські держави оголосять про плани вперше порушити ядерну угоду з Іраном від 2015 року, оскільки країни не збираються скасовувати санкції проти Тегерана щодо використання ракет. Суть цієї угоди, яку Іран уклав з Британією, Китаєм, Францією, Німеччиною, Росією, США та Францією, полягала в обмеженні ядерної програми Тегерана, щоб ускладнити йому отримання розщеплюваного матеріалу для створення бомби в обмін на звільнення від економічних санкцій. Оскільки ця угода фактично
фактично мертва, відносини Ірану із Заходом погіршилися за останній рік, що змусило Вашингтон і його союзників шукати шляхи деескалації напруженості. Уряд нейтральної Австрії вирішив, що країна приєднається до європейської ініціативи «Небесний щит» – програми із захисту повітряного простору, започаткованої Німеччиною. Ясна річ, ультраправі Австрії розкритикували наміри уряду. Та уряд стверджує, що заявка відповідає нейтралітету країни. Отже, Австрія стане першою країною, що не є членом НАТО, яка приєднається до цієї ініціативи. Спеціальний представник Папи Римського Франциска кардинал Матео Дзупі після відвідин Москви заявив, що у Ватикана немає жодного мирного плану щодо війни в Україні. Цього тижня Дзупі зустрівся в Москві з одним з радників Путіна Юрієм Ушаковим і главою Російської православної церкви патріархом Кирилом. Раніше, в червні, він також відвідав Київ для переговорів із Зеленським. За словами представника Папи, всі зустрічі, цитую, були важливими, особливо в гуманітарних аспектах, на яких ми зосередилися. Кінець цитати. Дзупі додав, що найближчими днями зустрінеться з папою Франциском, щоб обговорити результати проведених зустрічей. У Франції тривають протести після смерті хлопця, застреленого поліцією під час дорожнього контролю. Тільки у ніч на неділю французька поліція затримала понад 700 осіб по всій країні. Хоча Міністерство внутрішніх справ Франції заявило, що наразі рівень насильства, схоже, знизився. Позаминулої ночі протестувальники протаранили будинок мера паризького передмістя. Коли дружина мера та їхні малолітні діти намагалися втекти, у них почали кидати фаєри, внаслідок чого жінка та одна дитина отримали поранення. Бабуся 17-річного Найля, якого застрелив поліцейський, закликала припинити заворушення, що спалахнули та тривають вже 5 ночей поспіль після його смерті. Тиждень тому окупанти в захопленому Бердянську застрелили двох 16-річних українських підлітків – Тіграна Оганісяна та Микиту Ханганова. Залишившись у захопленому Бердянську, вони продовжували протидіяти росіянам і не приховували своєї проукраїнської позиції. За тиждень до трагедії слідчий комітет Російської Федерації пред'явив хлопцям обвинувальний акт і справу мали скерувати до окупаційного суду. «Мене закриють, і ми 15 років не побачимось», – казав Тігран мамі, – «але сталося гірше. Підлітків, які попри свій юний вік наводили страх на другу армію в світі, розстріляли. До цього часу окупаційна влада не віддала тіла дітей рідним для поховання, натомість опублікувала пропагандистський сюжет про нібито самогубство підлітків. Українська правда спробувала частково відновити день трагедії. Посилання на цей матеріал залишу в описі під цим відео. У Росії завели справу проти міжнародного алкогольного холдингу Global Spirits, відомого за брендом «Хортиця», і оголосили в розшук його власника, українського бізнесмена Євгена Черняка. Співробітники Global Spirits проходять у Росії у справі про спонсорування ЗСУ. За даними російських силовиків, вони перевели на ці цілі понад 500 мільйонів рублів з лютого до квітня минулого року. Отже, Черняка оголошено в розшук за обвинуваченням у фінансуванні ЗСУ, а двох його співучасників затримано в Москві. У використовуваних підозрюваними житлових, офісних і складських приміщеннях проведено обшуки, вилучено комп'ютерну техніку та фінансово-господарську документацію. Колишній глава СБУ у Криму Олег Кулініч нарешті постане перед судом. Працівники ДБР завершили розслідування щодо державної зради. У ході розслідування правоохоронці виявили нові факти та докази протиправної діяльності полковника. Йдеться, зокрема, про самовільне залишення місця служби, про заволодіння зброєю та бойовими припасами та незаконне зберігання зброї. Встановлено, що Олег Кулініч був залучений представниками ФСБ до негласної співпраці і отримав оперативний псевдонім Котигорошко. Кулініч із колишнім главою адміністрації президента України Андрієм Клюєвим створили так званий політичний офіс для контролю за діяльністю впливових українських політиків, високопосадовців та правоохоронців, пошуку в їхньому середовищі агентів впливу для контролю за політичними процесами в українському суспільстві. За даними слідства, Кулініч заздалегідь знав про плани Збройних сил Росії здійснити напад з тимчасово окупованої території Криму на материкову частину України. Але умисно приховав цю надважливу інформацію від керівництва. У перші години вторгнення він свідомо блокував будь-які спроби повідомити керівництво СБУ і суспільство про реальну обстановку у регіоні.
Нацкомісія скасувала підвищення тарифів на воду. Нагадаю, раніше стало відомо, що з 1 липня тарифи на послуги 34 водоканалів мали зрости в середньому на 32%. Та сьогодні голова Нацкомісії Костянтин Ущаповський сказав наступне. Цитую. Верховний головнокомандувач в період воєнного стану висловився проти рішення про перегляд тарифів на централізоване водопостачання та водовідведення, що є самодостатньою підставою для скасування прийнятого регулятором рішення. Крім цього, прем'єр-міністр України наголосив на необхідності проведення консультацій щодо такого рішення. У зв'язку з цим пропоную скасувати постанову. Кінець цитати. Водночас у Нацкомісії не відмовилися від ідеї врегулювати тарифи і заявили про початок обговорення справедливого соціального рішення. Річку Дніпро в районі Запоріжжя нині можна просто перейти. Рівень води після підриву росіянами Каховської ГЕС сягає не вище півметра, подекуди вода зійшла геть. Так, що можна ходити по піску. Голова Офісу президента Андрій Єрмак опублікував це фото, де видно людей, які переходять Дніпро фактично по піску, а також повністю видно греблю Дніпровської ГЕС на фоні. Єрмак написав, цитую, «Не помічати цього неможливо, мовчати про це також не можна, бо мовчання і відсутність покарання для терористів – це злочин проти нинішніх та майбутніх поколінь. Росія відповідатиме, їх покоління за все заплатять, і це стане уроком для всієї російської нації». Кінець цитати. Пен-клуб України повідомив, що після поранення у Краматорську померла українська письменниця Вікторія Амеліна. Вона перебувала в ресторані «Ріа Лаунж» разом з делегацією колумбійських журналістів та письменників, коли росіяни завдали ракетного удару по центру міста. Вікторія Амеліна – авторка низки книжок, зокрема і декількох романів. Нещодавно розпочала роботу над своєю першою нонфікшн-книжкою. Тексти Амеліної публікувалися в перекладах польською, чеською, німецькою, нідерландською та англійською. Мовами. Нещодавно роман «Дім для дома» було перекладено іспанською мовою. Збірна України з футболу вийшла у півфінал молодіжного Євро-24. Вчора збірна здобула перемогу над Францією з рахунком 3-1. Разом з тим Україна вийшла і на Олімпіаду 2024. У Харкові стався скандал між пасажиркою служби таксі «Болт» та водієм через те, що в автомобілі лунала музика російського виконавця. У відповідь на її прохання вимкнути музику таксист відреагував та зробив це. Утім, почав запитувати, чи їй це принципово? Та стверджував, що музика повинна бути вне політики. Цитую, «Україна – це країна 404, її вже не існує, її всю давно розірвали, розікрали, розбазарили, продали». Кінець цитати. Служба таксі «Болт» у коментарі «Українській правді» розповіла про те, що розірвали співпрацю з водієм. Аж от сьогодні з'явилися і вибачення таксиста із Харкова. Він, між іншим, заявив, що його слова не відображають його реальну позицію. В «Укрзалізниці» розповіли про тест жіночих купе. Отже, 4 рейси «Укрзалізниці» з окремими жіночими купе зробили повне коло. Ініціативу сприйняли позитивно в усіх містах старту. Провокацій не зафіксовано. У компанії зізналися, що декілька квитків для жіночих купе були помилково продано чоловікам. Цитую, «Ми вже знайшли причину і усунули її, а хлопців та дівчат за обопільною згодою розсадили по окремих купе». Кінець цитати. Наразі це все. Поділіться випуском у пестрічка і тисніть вподобайку.